Перейшли движение. Это вы этим обвиняете? Еще раз, берите его. Мы им сбрали. Ничего. Свобода слова. Свобода пришла. Какую свою работу? Какую? Журналист, я описываю задание. Покажи мне. Покажи спочатку вы мои документы. Я громадянин, мене знімаєте? Ну, чудово, да? Знімаєте мене? Так, звичайно. Ну, продовжую. Покажіть мені, хто ви такий. Спочатку ви... Шановний. Представтеся, покажіть документ. Ви громадянин України? Ну, так само і я можу вам відповісти. Ну, так чого ви мене знімаєте? А ви що, камеру тримаєте? Не тримаю я. У мене рука замерзла. У мене рука застряла в вашій камері. Покажіть, хто ви, шановний. Спочатку ви покажіть. Я не збираюся вам нічого показувати. Ну, ви мені, ваша камера у мене в руку застряла. Ну, а... Поставте прямо свій фотоапарат, дайте я витащу. Ну, акуратні, поламайте руку. Поламаєте фотоапарат. Так хорошо, фотоапарат це гроші, а рука це компенсувати придеться багато. Да, це тяж, середні тяжкості тілесні ушкодження. Хвилиночку.